зона попереднього заряджання зброї. На великих змаганнях з великою кількістю учасників або на довгих вправах, які потребують від 20 пострілів більше, для більш швидкого проходження учасниками цих вправ, на вправах облаштовуються зони попереднього заряджання зброї. Поки один учасник виконує свою вправу, наступний за ним викликається суддею в цю зону, здійснює зарядку зброї, кладе зброю у безпечному напрямку, тобто в напрямку кулевловлюючого валу, і відходить, очікуючи часу, коли попередній стрілець закінчить вправу і його викличуть зброєю на початок виконання вправи. Це значно прискорює хід змагань, зменшує час очікування учасниками своєї черги на виконання вправи в групі, ну і дозволяє більш динамічно провести самі змагання. Але, знову ж таки, як і на вправі, так само в зоні попереднього заряджання зброї, стрілець виконує всі маніпуляції зі зброєю виключно за вказівками, командами, розпорядженнями судді. Тобто не починає самостійну зарядку, поки суддя не дасть йому на це дозвіл.